Сьогодні з нашим родинним святом я вдячний Богові за маму. Дорогі матусі, вітаємо вас із святом! Щастя вам, миру, злагоди, любові, многих літ! Дітки приготували для вас виступ. Будь ласка, підтримайте їх, не готувалися! Кожна дитина – проєкт світу, яка несе в собі особливу місію. Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Мають у житті яскраве сонечко, голубе небо, за місяць і зорі, за мальовничі краєвиди, за батьків, за милість Господню. Сьогодні діти хочуть подякувати Богові за своїх матерів, за їх золоті руки і безмежно люблячі серця. Виразити слова вдячності найдорожчим людям за дароване життя, за щоденні молитви, за турботу, що не знає меж. Велике і прекрасне слово мати, від нього все на світі, навіть світ. Ой, як її легко на руках тримати, дитину як найвищий заповіт. Матусю, мамо, люба наша ненько, тобі на свято квіти ми несем. Ти наше сонце, матінко рівненько, ти над усе для нас, над усе. Мама, рідна і прекрасна, оспівана поетами, увінчана художниками. В усіх народів, в усі віки, жінка-матір була уособленням святості, ніжності і любові. Її мудрість поважали в сім'ї, прислухалися до порад, в яких знаходили спокій і надію. У житті кожного з нас мама займає особливе місце. Перше, що ми бачимо, з'явившись на світ, це мамині ласкаві очі. Чуємо мамин лагідний голос, слово, яке вперше ми вимовляємо – мама. До мами ми приходимо зі своїми радостями і печалями. Її мудра порада потрібна нам тоді, коли і в самих уже посріблені скроні. Найкращим людям, найкращі вітання. Сьогодні для вас наші побажання.
Мама – це найрідніша людина. Мамо, ніхто не замінить мені. Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі. Все, що маю, дякую я вам, моя матуся золота, для вас співаємо ми. Єдине, нероздільне. Скільки ніжності
радості в очах матері, скільки радості і тривоги за майбутнє своєї дитини. Лиш відкрию очки сонні, мама скаже: «Здравствуй, доню, ти така ще мама є, мама сонечко моє». А коли болить голівка, мама в мене перший лікар. Не така ще мама є, мама сонечко моє. Не шкодує мама часу, все розказує про Спаса. Не така ще мама є, мама сонечко моє. Добре з мамою нам жити, як же мами не любити. Не така ще мама є, мама сонечко моє. Наших мам ми назавжди залишаємося єдиними і неповторними. Для вас, дорогенькі матусі, звучить пісня. Перший раз відпровадив з дому нас, хто нам книжку
батько дав руки, заохотив до науки, вчив трудитись, працювати. Мати! Хто вчить старших поважати? Як на свято? Хто за руку нас веде? Як на свято в церкву йде? Хто молитви нас навчає? Доля Бога нам благає? Хто вчить старших поважати? Мати! Хто нас чуть у світі жити, вірно рідний край любити, рідну мову шанувати? Мати! Браття, сестрички мої, не забудьте ж слів її. Нашу матір звеличаємо шану, дяку їй віддаємо. Сьогодні, як 2000 років тому на горі Голгофі, стоїть мати і молиться. Просить у Господа благословення для своєї дитини. Благослови, Господи, їхнє життя. Віри, любові, надії, пошли Боже. Дорожи наших діток від всякого гріха у цьому світі. Напої їх завжди бути слухняними. Світлого розуму і мудрості у житті. Пусти, Боже, нашим дітям щастя, здоров'я, милосердя і добра. Дякую. Мамо, не за себе, а за цілий світ, не словом, вашими піснями, що ми плекали стільки літ. Навчіть мене людей любити, без застрості і без образ, щоб глибині очей відкрити, огонь довіри не погас. Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях виросте, щоб усі тривоги обминали нас. Для вас, наші рідненькі, цей музичний подарунок. Я знаю, що життя твоє важке, туга і жаль, біда і тривоги, але ніхто не любить так мене, як ти дана мені від Бога. Гриша, хоч. Папа, голубить, ми піти лазіліші часки дороги. Спасибі, рідна, що ти в мене є. Спасибі вам, рідні мами, за те, що сьогодні з нами. До вас наше щире слово. Буваш і так, то скажемо прямо, що через нас сумують мами. Тож всі сьогодні просимо вас пробачте, любі мами. Ось, мама, у вас коси білі, або лищі коси чорними колись. Це біла коси, це шкода людей. Не на коси, в серці ти моє дивись. Та у вашому серці стільки віри, мамо, а любові стільки вистачить на всіх.
Що ж, бери, дитино, і живи так само, щоб в серці тебе не вселився гріх. Та чи зможу жити так, як ви, матусю? Чи зумію щиро я усіх любити? Знаю я, що зможеш, якщо будеш кожен день Бога помочі, будеш молити Бога в молитві кожен день помочі просити. Дякую вам, мамо, за усе, що маю, за благословення, за любов без нас. Кожен день, твій доні, я буду за тебе, тому що все у світі ти живеш. Що для нас в цілому світі найдорожчі наші мами? І маленьким, і дорослим все дають вони з любов'ю. Ніжні серця, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Батьки та бабуся, окуляри дідуся, де сестрички рукавичка і моя нова скарбничка, де комп'ютерна дискета, де з програмою газета. Хто сказав кому коли, як йому відповіли. Всі маршрути і адреси, всі сенсації і спреси, ціни, модні кольори, телефонні номери. Як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти і прати плями. Знають мами, тільки мами. От за це їм каже тато, люди влаштували свято. Шановні мами, ми з великим бажанням приєднуємося сьогодні до щирих привітань ваших дітей. Прийміть нашу вдячність за вашу відданість і ніжність, терпіння і праці. Нехай любов дарована дітям повернеться сторицею рясними Божими благословеннями. Всі разом! Ми вас дуже любимо! Ідемо за штурм і беремо Дякую.